Все, ми можемо розпочинати. Трансляція запущена. І наш новий вебінар, будемо ми говорити на надважливу тему, як говорити з літніми людьми про війну, як допомагати їм, як підтримувати їх, і як зробити так, щоб вони мали можливість цей важкий час пережити та залишатися надалі в ресурсі, і бути з нами і разом з нами відбудовувати країну, бо це також наші важливі люди, яких ми дуже любимо, і дуже хочемо, щоб вони з нами були дуже довго. Вибачте, я хвилююсь, бо це зараз йдеться і про моїх батьків, і про моїх рідних, і, мабуть, про рідних багатьох людей, хто дивиться наші вебінари. Anna welcomes everyone and says that today we will be discussing a very difficult and important topic about how we talk with elderly with the war. How do we support them? How do we help elder people get through what we all are going through right now? How do we help them to be resourced, to stay strong? How do we engage them into the rebuilding of our country, because they are also a part of it? And Anya says she's a bit worried when saying that, because it's also about her parents, and probably this topic is about the dear ones for pretty much all of us present here today, because we all have elderly people in our surroundings and close to us. So thank Anna for sharing that, and knowing also about her parents as well, that she's concerned about. And one of the things, and we wanted to talk about as we start today too, is just even impressions or issues that Anna or any of our other Ukrainian listeners have noted that is important for us to address. Like, for example, one of the things that Kalina shared with us, that and Kalina, as many of you know, is Ukrainian American and knows many, is that people having to make the decision to maybe stay someplace that's being shelled because they don't want to leave their parents, or making the decision to leave and leaving their parents behind because they don't want to come. So are there some things that Anna or others on the call would like to share with us as we get started? Ілен каже, що дуже важлива тема, і Аня, дякуємо тобі, що ти її піднімаєш і що ти також турбуєшся про своїх батьків. Ілен пропонує, якщо в когось із присутніх тут в Zoom або на YouTube-трансляції є якісь конкретні запитання про те, як бути зі старшими батьками, адже чи не обов'язково батьками, родичами, літніми людьми, оскільки навіть, якщо я правильно зрозуміла, пані Калина теж ділилася своїми історіями про те, що вона тут є з нами на Zoom, як частина команди Інституту травми, але українка за походженням. І ділилися історіями про те, що в багатьох людей є такі проблеми чи дилеми, коли вони не можуть своїх літніх батьків заохотити чи змусити навіть до того, щоб вони виїхали з міст і місць, які перебувають під постійними обстрілами. Тобто Ілейн пропонує, якщо в когось є такі нагальні питання з цієї теми, можна їх також поставити, щоб трохи скерувати нашу дискусію. I don't know if Anna would like to say anything or anyone else. Yeah, sure. Аня, може в тебе є якісь ідеї чи запитання? Так, про що для мене важливо? Для мене важливо поговорити і зрозуміти, як діяти в таких ситуаціях, коли батьки вже мають досить велику кількість проблем з здоров'ям, і інфаркти, інсульти і таке інше. І, по-перше, принаймні я не можу вмовити їх виїхати. Або вони вважають, що евакуація – це дорога для них в один кінець. І нічого зробити я з цим не можу. Кожен раз, коли я говорю про те, що вони мають виїхати, і будь-яке майно,
А взагалі будь-що в цьому світі для мене не є таким важливим, як вони. Але, принаймні в моєму випадку, я отримую зовсім іншу реакцію, бо вони себе доводять до того, що їм стає погано фізично, і я не знаю, що зробити. З одного боку, я намагаюсь їх вберегти від того, щоб вони були в ресурсі і були спокійні, а з іншого боку, я дуже хвилююсь за їх життя. І я не можу для себе зрозуміти, як мені з ними розмовляти і як мені поводитись. Ось зараз там був обстріл, вони без світла, і я не знаю, коли там цей взагалі обстріл закінчиться, бо він в тому районі, де він триває зараз. Можливо, у когось є схожі проблеми, а можливо, будуть ще інші запитання. Дякую. So Anna shared her story of her communication with parents, and she says that, her parents are in that age when they do already have some issues with their health, and this is one of the aggravating sides of this story. She says that she cannot really talk them into leaving the area where they live, into evacuation, and whenever they start talking about this, the parents get worried, and this is probably not very good for them to worry given the condition they are in. But like today, they had their area had been shelled, and they have no electricity currently, and Anya says she doesn't know when the shelling might stop. So her question is, how does she talk to parents at all about things like this, like evacuation, like saving their lives, like leaving belongings behind, which might also be important for them. Also, this is not that important for Anya, as she put it. So how does she talk to them so that it doesn't make them feel even worse, given the state they are currently in? Anna, thank Anna for the comment. And I think that one of the things that would be important for all of us do this, right at this moment, is maybe calling up a resource of even calling up a memory with an elder who we love and appreciate, and just notice what happens on the inside as you think about that family member or relative or neighbor, or just maybe even someone in your life that you've known that has been an elder. And I'm just going to invite everyone to call that resource in for just a moment. And if for any reason that's not a resource for them at this moment in time, just to call up any one of the resources that they've developed since we started meeting together. And let's start our meeting that way today to talk about this very delicate subject. Elaine, you mean a resource that is connected to someone else? Yeah, it might be an elder, yes. Like I'm thinking of my grandma right now, who's no longer with us on the planet, and yet she's a support to me. Mm-hmm. So I'm going to just invite people if they can call someone up like that, but also if not, they can call up any resource that they'd like to. Natalia. Аня, дякую тобі за коментар, каже Елейн. І Елейн пропонує почати цю сесію на цю таку складну і делікатну тему з практики ресурсності. Але в якості ресурсу пропонує нам усім пригадати когось зі старших людей, хто були чи досі є в нашому житті. Для Елейн це її бабуся, вона каже, бабуся вже не з нами на цій планеті, але вона для неї залишається ресурсом, таким теплом. І пригадати собі якусь історію або просто людину, яка була або є в нашому житті, людину літнього віку, і почати цю сесію з такої короткої практики ресурсності. Ми запрошуємо всіх, хто дивиться зараз, приєднатися до неї.
And I just invite them to take a moment and to notice the sensations and to try to draw their attention to pleasant or neutral sensations inside. Ілейн запрошує всіх звернути увагу на самовідчуття на рівні тіла, спробувати віднайти якесь приємне або нейтральне самовідчуття, пов'язане з цим вашим ресурсом або спогадом. And so, Natalia, if I also want to just welcome everyone here on our Zoom call and who are listening live on YouTube and who will listen later. Ілейн запрошує всіх, хто дивиться нас зараз наживо тут в Zoom або в Ютубі, і всіх тих, хто буде дивитися потім це відео в записі. And I'll quickly introduce our tri-team. We have Kalena, Stephanie, Tanaz, Deanne, and Sarah, who people have already met. And we have a new volunteer, Amy Reed, who is with us today. І Елейн представляє свою команду, хто сьогодні з нами. З нею працюють також Калина, Стефані, Танас. And Wendy, of course. I don't see her face. I wouldn't have missed her. Yes, of course not. Діен, Сера, Венді і нова волонтерка, яка ще з нами не була жодного разу, Еймі. I want to just start out with when I was doing the resourcing exercise, the memories of the beloved people in my life who have been my elders, who have now passed, because I am now an elder. I'm almost 70 years old. So, and actually a little bit of their spirit came to me, and I want to share just a little bit of what came. And then we have a lot of ideas to respond to the very delicate question that Anna has posed to us today. Ілейн каже, що поки думала про своїх літніх близьких людей, до неї, на неї зійшла частинка їхнього духу, і вона хоче поділитися тим, що до неї прийшло під час цієї практики. Елейн каже, що вона сама вже фактично літня людина, їй майже 70, і після того ми поділимося, наші колеги з Америки поділяться з нами своїми ідеями про те, як підходити до цього делікатного питання, яке сьогодні нам поставила Аня. My father-in-law and my mother lived at my house almost until the times of their death. They were 84 and 105 when they died. I know, 105, that was my father-in-law. He died in 2019. That's a lot. Елейн каже, що її свекор і свекруха жили у неї вдома до моменту своєї смерті. Свекруха померла, коли їй було 84, а свекор дожив до 105 років. And this kind of, the thought that I have, that as I'm thinking about them, is the difficulty when the child becomes the person who's trying to direct and advise their parents who have directed us their entire lives. І трудність ситуації в тому, що дитина, яка жила раніше під опікою батьків, і батьки їй скеровували і допомагали, зараз часто опиняється, ми всі як діти, зараз часто опиняємося в тій ролі, коли нам доводиться скеровувати і допомагати тих, хто для нас були орієнтирами. So how we express our love to them and our care when sometimes they make decisions that in our estimation are not the best decisions to keep them safer in the world at this moment in time. І питання в тому, як висловлювати їм свою турботу і любов, якщо вони приймають рішення, які, на нашу думку, не є найкращими рішеннями в плані безпеки, враховуючи поточну ситуацію в Україні і світі. And honestly, I think it's a very delicate dance between, respecting them and knowing that they have autonomy over what they decide to do, the decision making about what they decide to do, and yet sometimes saying, Mom, Dad, Grandma, Grandpa, but if we don't do this, we're very concerned about your well-being for what is happening right now.
and trying to even talk with them about weighing these choices again, the pros and cons of staying and leaving. And, also the great risk to their lives. And, honestly, I think, Natalia, some people are going to make the decision to stay put because it is just, if they're going, let's say, to the unthinkable, if they're going to die, they would rather die together in the place that they know, because that also provides comfort to them. It's such a slippery slope, isn't it? The things around you, belongings, those kinds of things that maybe their child, like Anna's thinking, that's not important, mom and dad. But for them in their lives, at the end of their lives, it may be the important thing that they're thinking about right now. Елен каже, що це дуже така делікатна межа і балансування між тим, як нам висловити свою повагу і як нам взагалі поважати наших літніх батьків чи родичів, а з другого боку залишити за ними автономність приймати рішення, зокрема рішення про те, хочуть вони виїхати чи хочуть вони залишитися. І оце тут може допомогти, каже Елейн, навіть розмова з ними про те, така розмова зважувальна про плюси і мінуси того, як буде, якщо вони залишаться, і як буде, якщо вони поїдуть, про ризики. Елейн каже, що дуже часто літні люди можуть вирішувати залишитися там, де вони є, тому що в їхньому уявленні життя вже, можливо, добігає кінця, і якщо доведеться померти чи загинути, то краще зробити це, по-перше, разом, по-друге, в тих місцях, які їм знайомі, там, де вони звикли жити. І нам, дітям, може іноді здаватися, що це не важливо, де і як, важливо тільки, щоб зберегти життя і ще жити, скільки можливо, але для літніх людей перспектива може бути трошки інакша, вони можуть бути більше прив'язані до місця і хотіти, щоб це все-таки було те місце, про яке вони говорять, в якому вони зараз живуть. Anna also mentioned earlier, but I forgot to translate that yeah, for her parents, moving out or leaving the town is like a one-way ticket. They perceive it as a one-way ticket that they might not even return. What you, Elaine, were just talking. Yeah, exactly. So kind of going along with what I'm saying. And so now I'm not going to say this is going to work, because with elders, again, it's a slippery dance. But one of the things I would often say to them when I could feel that there was a certain thing, I'm doing it this way, it doesn't matter what you say, even though it could cause me ill health, I'm going to do it. And I would say, well, Mom, or, Kenny, what if this was happening to me and I was going through blah, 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 and you were worried about me? What advice would you give to me? And then sometimes they'd start to smile, Natalia, they'd go, darn, well, I would tell you to leave too. But it's like you turn the equation around. And sometimes, and maybe Anna's already tried that, sometimes it works and sometimes it doesn't. Елейн пропонує такий хід, вона каже, іноді він може спрацювати, а іноді ні, але спробувати все одно варто. Елейн сама користувалася таким підходом у спілкуванні зі своїми батьками і зі своїми свекром і свекрухою. Коли заходить бесіда про щось, що наші батьки чи старші родичі вирішили зробити, і вони стоять на своєму. Ми розуміємо, що це не дуже для них це рішення для них не дуже правильне. Можна обернути історію якби навпаки і сказати, мамо, тато, чи там хто там ще. Якби я була в такій ситуації, якби я була в такій загрозі, от як ви зараз, і от була би переді мною така дилема. Що би ви хотіли, щоб я зробила? Що би ви порадили мені зробити? Поїхати, наприклад, чи залишитися. І Елейн каже, що в деяких випадках, бувало так, коли вона використовувала цю тактику, її рідні казали, от, треба, щоб ти поїхала, однозначно їдь, бо ти мусиш врятуватися. Хоча це не завжди може спрацювати. And, I think the other thing, Natalia, from what you shared about her parents saying like it's a one-way ticket, they may never come back, that, that may in fact be absolutely true. And so I think the other part about this, as the children of elderly parents, when do we say, I've done all that I can, and then letting go, that you can't force them literally out of where they are. And that is I can't even imagine, that is a very hard thing to sit with
when there would be the knowing that you could help them get into a safer part of Ukraine, or even for some people out of the country. І Аня, ти казала, що для батьків евакуація твоїх може сприйматися як дорога в один бік, без варіанту чи можливості повернутися назад. І Ілейн каже, так, це теж може бути правдою. І для дітей це дуже великий виклик розуміти, що ми зробили все, що могли, щоб урятувати чи обезпечити своїх родичів, але вони якби далі відмовляються. І якось із цим жити, що я, наприклад, могла вивезти їх в безпечніше місце, але вони прийняли рішення, що вони не хочуть виїжджати. Це дуже складно, насправді. And the other part, we do want to talk a little bit about just the varying abilities of elders who may be fine cognitively, but others who may have the beginnings, let's say, of dementia, or there are, like Anna said, that her parents have some health issues. I mean, health issues can be pretty slight, like maybe they have high blood pressure and they need to take their medication, or maybe they're not able to walk any longer, or they need to walk with a walker or a cane. And so when you are in a situation of war, those abilities or lack of can also be an extra stumbling block in trying to help our elders. Крім того, додатковою такою перешкодою в намаганні допомогти літнім людям може бути їхній стан здоров'я. Як Аня ділилася, що в її батьків вже здоров'я не дуже хороше, але тут може бути різний ступінь хорошості чи нехорошості здоров'я цих літніх людей. І каже Елейн, люди можуть бути в літньому віці, але все ще цілком спроможними мислити, а можуть бути вже такими, що мають перші прояви, чи навіть не перші, наприклад, деменції. Хтось може мати невеликі проблеми зі здоров'ям, наприклад, високий тиск, який можна за допомогою ліків тримати під контролем, а хтось уже може втратити, наприклад, можливість самостійно пересуватися. В будь-якому разі навіть всі ці різні прояви проблем зі здоров'ям є додатковою перешкодою в тому, щоб якось повпливати на їхні рішення чи допомогти їм. And before we do that, though, I would love to invite other members of our team if they would like to respond and have any additional ideas for the question that Anna posed us. Ілейн запрошує своїх колег поділитися, можливо, у них є якісь ідеї чи думки з приводу поставленого запитання. So let's see, Wendy, go ahead, Wendy. Yeah, I just had a thought because, and this is a different situation. This was a couple of years ago. My parents had both had strokes and I was supporting them to continue to live independently, but we were getting on thin ice as far as safety. Венді, я хочу поділитися своєю історією. Кілька років тому обидвоє її батьків мали інсульти, і вона каже, що намагалася допомагати їм якось продовжити вести незалежний спосіб життя, наскільки це було можливо, хоча це було досить складно. And we live near the coast of Florida, and there was a hurricane level 5 coming straight towards us. And they just said, we're not going anywhere. We're in our 80s. Our life is done. We just want to stay right here. І вони жили тоді на узбережжі, на Флоридському узбережжі, і куди наближався досить серйозний ураган. І Венді каже, що батьки обидвоє, їм вже було за 80, вони заявили, що вони нікуди звідси не поїдуть, вони вже люди літні і залишаються отут, де вони живуть, не рушайте мене. So it was a tough dilemma because I wasn't going to leave them. They weren't safe to be alone. And I'm not in my 80s. I didn't want to die. І Венді каже, що для неї це була складна дилема, тому що вона не хотіла їх покидати, бо їм було вже багато років, і вони не могли ще жити самостійно. Але заразом їй не було ще за 80, і вона не хотіла померти в цьому урагані. So what I did was I reached out to the younger generations in our family and had them call my parents and say how devastated they would be if something happened to them, just to remind them that they still have value to the younger generations in their family, and had some of those people
reach out, and that turned the corner, and they decided that we could go as long as we took the cats and some photo albums. І Венді придумала такий хід, вона зв'язалася з представниками молодшого покоління своєї родини, і хтось із них зателефонували батькам Венді і розказали про те, що вони будуть, в них розіб'ється серце, якщо з ними станеться щось складне чи непоправиме. Батьки Венді цим чином зрозуміли, що вони ще становлять цінність для когось у цьому світі, і що молоді, юні люди про них турбуються і переймаються, і вони погодилися виїхати за умови, що можна буде забирати з собою котів і альбоми з фотографіями. And it wasn't exactly a one-way ticket, although, since we were in the direct path, the house could have been gone. It wasn't political, so we kind of knew we could come back to the community, but we had no idea if the house would still be there. So anyway, I don't know if that's helpful, but I just wanted to share those couple of possible strategies. Those were strong-handed tactics. Get the younger generation to call them. Well, and I thought of that for Anna too, because we had that talk last week about the intergenerational resiliency, so I know it's a little, I don't want to call it manipulative, but it worked. It worked. Okay. No, I mean, I think that's like you pull anything out of your hat to try to get them to safety, right? Because Exactly. they can be intractable in no, right? The no can be a very big no. Exactly. Венді каже, що батьки погодилися. Для них це був не зовсім квиток в один бік, тому що ситуація не мала політичного характеру. Вони розуміли, що якщо будинок вистоїть, в цьому не було певності, чи вистоїть дім, то вони знали, що точно зможуть повернутися на свою територію додому після того, як закінчиться ураган. Але Венді і Лейн також зараз згадали про таке поняття, як міжпоколіннєва стійкість. Я так розумію, що це коли йдеться про те, що кілька поколінь задіяні в цьому процесі нарощування стійкості. І, звичайно, це трохи такий маніпулятивний крок змусити літніх людей, точніше попросити молодь зв'язатися з літніми людьми. Але якщо цей маніпулятивний крок досягає свого результату, то чому би ні? Можна теж його спробувати. That's all. Thank you, Wendy. Does anybody else on the team want to make a comment? See. Okay, well, I'm just wondering, maybe we can talk a little bit about the issue. I want to talk about this, and I want to also, our team had a lot of very concrete things that I think can be helpful. But one of the things that happened is that many of your elders were children during World War II. And we talked about this at a previous call, but some of them may have very strong memories and also could be having flashbacks as the cities are being shelled. Ілейн каже, що команда має такі дуже конкретні тактики, якими вони зараз поділяться з нами, щоб ми могли скористатися ними, але як загальний контекст пропонує таку думку, що багато літніх людей в Україні можуть мати ще, і ми говорили про це раніше, можуть мати ще, не те, щоб спогади, але флешбеки, наприклад, з Другої світової війни, бо вони її або пережили, або добре пам'ятають. І це теж такий чинник, коли зараз бомблять міста, обстрілюють міста, можуть спрацьовувати спогади про ті часи. And if they have dementia, they can think that the shelling that they're hearing in this war is World War II, for example, and they may ask where their parents are. So there can be some very difficult dialogues that can happen with their adult children, maybe if they don't understand how trauma can affect our mind and how these multisensory reminders can send us into a traumatic flashback. І люди старші, особливо ті, в кого є деменція, вони можуть сприймати теперішню війну, особливо якщо є таких багато сенсорних нагадувань, там звуки, запахи,
цієї війни, вони можуть сприймати її за ту війну, за Другу світову, і перетворюватися в прямому сенсі на дітей, шукати своїх батьків, кликати батьків. І це дуже такі складні діалоги, які можуть виникати між такими людьми і їхніми дітьми. Так, і цей момент теж потрібно враховувати. And so they may no longer have the cognitive abilities to understand that this is, 2022, but you can work with their sensory system to try to help calm them down so that their bodies can be in the present moment. That sometimes can help with the distress. І в таких людей з деменцією, дуже літніх, вже може не функціонувати належним чином когнітивна функція, вони можуть вже не розуміти, що відбувається, в якому вони часі знаходяться. Для них зараз може не бути 2022 рік, а щось зовсім інше. З такими людьми треба працювати через сенсорні системи, через тіло, доносити до них інформацію. So, for example, some of the things that can be helpful, like I have a blanket here in my hand, but sometimes even holding or even giving them a baby doll or a stuffed animal, and just going, oh, you want to rock? I'll rock with you. And sometimes just the rocking, we know that the sensory system can start to calm them down. And then, oh, there you go, Tanaz. That's such a nice teddy bear. But these kinds of things can be very helpful in helping to calm their nervous system and take some of their anxiety and distress away, or at least turn the volume down on it so it's not so present. Один з підходів, яким можна скористатися, дати такій людині ковдрочку, Елейн мала ковдру в руках, покривальце, або м'яку іграшку якусь, і сказати, ти хочеш погойдатися, зазвичай люди можуть хотіти погойдатися. Я погойдаюся разом з тобою, похитаюся. Ось так. Оце хитання – це є робота через сенсорну систему тіла. Воно заспокоює фізично нашу нервову систему через тіло. І якщо не повністю прибере тривожність і стрес, то хоча б частково знизить гучність цієї тривожності і стресу, які зараз є в цієї людини. And the same thing can be with music. So there, our sensory system, even if we have dementia, if we hear music, oftentimes you'll just see the elder person wake up and they'll start to even move a little bit, and that the music of their day can be very comforting to them. Також заспокійливою для нервової системи може бути музика. Вона теж працює через систему чуттів. Музика, яка заспокоює, яка десь може звучати фоном, от вона може трошечки стишити цю розхитаність нервової системи. And Sarah, would you like to share what you were telling us about the picture books, because in the project that you worked with, and how important that was? During the peak of the COVID-19 lockdowns, we were working with elderly people who were also locked in the houses, mostly alone. And most of them were elderly ladies who have also lost their husbands or beloved ones. So they were all alone. And we found out that since most of them were stuck in their low zone, they needed some tools for resourcing. And what we did was we either did calls with, something like FaceTime or Zoom or Skype with video. And in some cases, they didn't have the ability to use those internet technologies. So we use normal phones. Pause for a second so she can translate. Елейн попросила колегу Серу розказати про якісь, по-моєму, альбоми, вона казала, чи фотокнижки, зараз вона дійде до цього. І Сера поділилася, що в пікові періоди коронавірусу вона працювала з літніми жінками, які перебували в ізоляції в своїх домах. Вони перебували зазвичай на самоті. Як правило, це були люди, які втратили своїх чоловіків, жінки, які втратили своїх чоловіків,
І Сара каже, що в більшості випадків вони перебували в зоні пригніченості, в цій нижній зоні. І для того, щоб проводити ресурсність, практику ресурсності з ними використовували відеозв'язок там через FaceTime, через Zoom, через якісь інші додатки. Хоча не всі вони мали таку можливість. На цьому ми Сару перебили, зараз продовжимо далі. Go ahead. So we invited the elderly people on the phone or on a Zoom call to pick one picture from the family album or many pictures from the family album or the pictures that are hung in the house and ask them to describe about that happy moment. Gives us more details about how things were, how people were dressed, whether there was music, whether they were having fun, whether there were any specialties about that moment in the picture, the story of the picture. І цих жінок, які брали участь у цих дзвінках по Zoom, їм пропонували вибрати якесь одне фото або кілька фото з родинного альбому, чи, можливо, у них на стінах висіли фотографії, і детально розповісти про те, що відбувалося в той момент, коли була зроблена ця фотографія. Можливо, там звучала музика, що були вбрані люди, які на ній зображені, чи весело їм було, чи були якісь особливі деталі в цій історії. Ну і загалом розказати історію, яка стоїть за конкретним знімком. If this was a picture of a dinner, what was eaten, how delicious the things were, how they were smelling, or whether there were people laughing, all of the things that build up a story. And then ask them how they're feeling inside of their body, whether there are positive or neutral feelings, the sensations. Якщо на фотографії було зображено якийсь прийом їжі, там обід, вечеря, просили розказати, а що там їли, а чи було воно смачне, як реагували люди, ну, хто взагалі з людей був присутній на цій події. Тобто так детально розповісти про цю історію на фото. І після того просили учасниць цієї практики віднайти позитивні або нейтральні самовідчуття у їхньому тілі. And remind them that they can always use those happy moments as a resource when they're stuck on their low zone to raise to the, resiliency zone. Or if they're in the high zone, to come back to the resilient zone as well. І також нагадували цим учасницям, що вони завжди можуть скористатися своїми фотографіями, ну і взагалі такою практикою ресурсності, для того, щоб, коли перебувають в зоні пригніченості, піднятися догори у зону стійкості, або, як підказує Елейн, повернутися вниз у зону стійкості, якщо вони застрягли десь там у зоні збудженості. Thank you, Sarah. And this, I've just, had a thought too, I should have said in the very beginning, in response to Anna's question, is that does she think her parents are in their high zone, their low zone, or their resilient zone? Because if parents, let's say, are making a decision, let's say to stay, and they're in their high or low zone, then sometimes their prefrontal cortex, is not as accessible. So sometimes we're not thinking about the best decisions for ourselves. So doing something like Sarah just recommended about resourcing in that way, or conversational resourcing like we've talked about already throughout the last 50 days or so, might be a way to help them get into their resilient zone. And also, Natalia, it's really important that their child is in their resilient zone. So if I'm going, but you have to leave, and they're going, well, we're fine, so it's really important for their child to be in that resilient zone when they're talking to them about maybe these pros and cons of leaving, and to see if they can help their parent get into that resilient zone so that you're co-regulating, right, together, helping to make the best decision.
Ілейн каже, що забула запитати Аню, коли Аня розповідала про своїх батьків, в якій зоні вони зараз перебувають, ну чи зазвичай, чи коли ви приймали рішення, чи проводили ці бесіди про евакуацію, в зоні пригніченості, збудженості, чи в зоні стійкості, тому що коли, ну ми вже всі це зараз знаємо, коли людина перебуває в зоні збудженості або пригніченості, вона префронтальна кора у неї не дуже функціонує, вона не здатна прийняти рішення головою, так, чи ясним розумом. В такому випадку варто дітям, які говорять з батьками і заохочують батьків прийняти якесь, не якесь, а таке рішення, як ми хочемо, на користь безпеки, варто допомогти батькам повернутися в зону стійкості. І другий важливий момент, батьки, точніше діти самі мали би бути в зоні стійкості, тому що якщо я зі своєї зони збудженості буду верещати на маму, що ти маєш зібрати речі і звалити звідти, тому що тобі капець, ну це не дуже працює, тому що мама скаже, в мене все в порядку, чого ти кричиш? Тобто для того, щоб прийняти якесь рішення таке здорове, тверезе, і батьки, і діти мають бути в зоні стійкості, із цієї зони спілкуватися одне з одним, зважуючи плюси і мінуси, можливо, евакуації чи будь-якого іншого складного питання. Наталя, це останнє, це моя ситуація. Про те, що ти кричиш, а батьки кажуть, чого ти А кричиш, в батьки мене все в порядку. після мене переходять в зону збудженості. Okay. So Anna's saying that the situation when a child is yelling at the parents that they should leave, and the parents are like, "Calm down, we're okay. Yes. Why would you yell at us?" And then move up to their high zone after the conversation with their child. That is exactly Anna's situation. Yeah, so I think if Anna can do whatever she can to stay within that zone, and that might help her, and it might also help her parents not be as upset after the conversations like she explained to us. Not easy though. I don't want to in any way say that what I'm suggesting is an easy thing for Anna to do. Аня, ти вже знаєш, що сказала Ілейн. Я думаю, всі знають. Варто себе спочатку в зону стійкості перемістити, щоб не з криком, не з емоціями спілкуватися з рідними, а з зони своєї стійкості, бо саме з нею ми можемо себе найкраще проявляти. І коли ми будемо в зоні стійкості, то батьки будуть не настільки засмучені потім після цієї розмови, ніж якщо ми будемо з ними говорити з тривожності або пригніченості. Так? Звичайно, Елен каже, це нелегко. Вона розуміє, що все, що вони тут нам радять, це страшенно нелегко втілювати в життя. And I guess the other thing is the windy flick method, that manipulation method, like maybe her daughter could influence them where she can't. Sometimes different people in the family have a hidden secret sauce to get grandparents to do things in different ways that their children sometimes can't. Yeah, they have sometimes this more dear connection between. Yes, right, exactly. І Елейн каже, можливо, Аня, використати метод Венді Флік і запустити свою онучку, їхню онучку, точніше, свою дочку, поговорити з ними, бо часто між поколіннями, які далі один від одного, можуть бути якісь такі ключики, вони можуть знати, онуки можуть мати ключики до сердець бабусі, дідусів набагато більше, ніж діти зі своїми батьками. Я зі свого досвіду думаю, що це в цьому якась правда є. Між дітьми і батьками не такі милі стосунки, не такі близькі, як в моїй сім'ї, ніж між онуками і моїми батьками. And as I say that, we also, if the grandparents decided to stay, and let's say something happened to them, we would never want the child to feel like it was their fault that they couldn't convince them to leave. And so to know that ultimately it's in the grandparents or the parents' decision, right? Whether they leave or not. But certainly there can be all sorts of different ideas to try to encourage them to leave. І в будь-якому разі варто залишити право і розуміти, що остаточні рішення за батьками, особливо це важливо в такому ключі, якщо ми просимо своїх дітей попливати на наших батьків, дитині не вдається, батьки все одно залишаються, і з ними, не дай Бог, щось стається, щоб у дитини потім не було
травми чи думки про те, що я не змогла переконати бабцю, щоб вона поїхала, і не змогла її врятувати. То треба розуміти і собі, і дітям нашим, що рішення остаточне, і яким би воно не було, правильно, все-таки за ними, за нашими батьками. And so I see that Stephanie has her hand up. Stephanie? Yeah, so as you were talking, Elaine, about the ability of the brain to engage that prefrontal cortex, I kept thinking about survival responses. Yes. Because, and we've talked about those on the call before, but those fight, flight, freeze, and tend and befriend responses, when we're in a state of stress, those automatically kick in. And can sometimes determine how we respond. Стефані каже, що поки ми говорили, вона собі згадала і хотіла нагадати також нам про те, що в нашого мозку і нервової системи є 4 реакції на реакції виживання. Коли відбувається якийсь сильний стрес чи стресові події, то ми можемо впасти в одну з цих реакцій, потоваришувати, завмерти, втекти або битися. And I imagine as a daughter, it may feel sometimes hurtful to think that parents have chosen a home or belongings or something like that over you. It may feel like that sometimes. But I think it might also be important to remember that if those survival responses are activated, especially like the freeze, that may be what their brain and their body is telling them is the best case scenario for survival. And so it doesn't have to do with like any kind of personal decision or offense. It's more about the unconscious need for survival. І оці 4 реакції нервової системи визначають і впливають на рішення, які ми приймаємо значно більшою мірою, ніж мозок. Тобто ми можемо, і батьки наші можуть приймати свої рішення, поїхати чи залишитись, виходячи з цієї реакції. Якщо, наприклад, реакція нервової системи завмерти, то їм буде здаватися, що найкращий варіант зараз залишитися тут, де вони перебувають. І нам, дітям, може видаватися, ніби вони, наприклад, мама з татом вибрали свій дім чи там свою квартиру замість безпеки, чи замість мене, чи замість ще чогось. Але це насправді не вони головою вибрали, що дім їм дорожчий за щось інше. Це їхнє тіло, їхня нервова система в тому режимі, в якому вони перебувають, замороженому, наприклад, підказує, що це буде єдине правильне рішення. Це несвідома, неусвідомлена потреба вижити, а не свідоме когнітивне рішення. And so I think that some of these ideas, like Sarah mentioned with the conversational resourcing with the photos, might be good ways to start engaging them in conversation, and get them to a place where they're in their resilience zone, before they could maybe even contemplate the pros and cons of leaving. Because again, if they're in that stuck state, they may just be in a place where they're seeking survival, and they may not really be able to even weigh the heaviness of the decision, those pros and cons. І тому, перш ніж починати навіть бесіду з батьками, наприклад, на тему «Давай поговоримо про плюси і мінуси, виїхати, залишитися», варто допомогти їм повернутися в зону стійкості, тому що наприклад, замороженої реакції батьки не зможуть зважувати адекватно всі плюси і мінуси, каже Стефані. І оці розмовна ресурсність, ми про неї говорили на багатьох попередніх зустрічах, коли ми ставимо запитання, які допомагають віднайти якісь ресурсні відповіді. От в розмові навіть з батьками можемо спробувати повернути їх назад у зону стійкості і тоді вже вирішувати. No, that was really all I wanted to add. I know as a child who is coming to a position where I'm in more of a caretaker role with my own parents, sometimes it's helpful for me to go back and remember that, like, sometimes when they're being stubborn, it's not because
they're angry with me, it's because that's how they've learned to survive or to get through certain situations. And it helps me to have a little bit more patience with them. І Стефані каже, що ну, загалом вона більше не має що додати, але як людина, яка в своєму житті зараз доходить до ролі, в якій вона перебирає опіку більше над своїми батьками, аніж вже батьки опікуються нею, вона каже, що корисно час від часу згадувати, пригадувати собі самі, що батьки іноді бувають вперті не тому, що вони хочуть так себе зі мною поводити чи мені насолити, а тому, що вони навчилися так виживати, це їхня реакція виживання, і тому вони стоять на тому, на чому вони стоять, і не інакше. І ця думка допомагає Стефані бути більш терплячою зі своїми батьками. I just want to say what Stephanie said is so important. Stephanie, thank you for bringing that in because, and this also links to what we were saying earlier. If, for example, the elders were children during World War II, and there was, let's say, bombing or shelling, or they had a traumatic experience that was related to war, that we've talked about this on the call about children in Ukraine now, that sometimes children go into a freeze response. It's also called dissociation. So it would be such a natural thing to happen regarding the survival brain, hearing the shelling in the here and now, for the elder who could be in their 80s to feel like they can't move, and the safest thing for them to be is to stay put. And they may not even, as you said, Stephanie, that was really brilliant, that they may not even know why it is that they don't want to leave, but that may be so embedded from childhood because of what they experienced during the Second World War. І дуже важлива ця заувага, яку зробила Стефані, каже Елейн, тому що, як ми вже говорили перед тим, оця втрата вольового контролю над собою, цей перехід в роль, коли над тобою опікуються, особливо актуальне для людей, які настільки в такому віці, що пам'ятають або пережили Другу світову війну, вони знову потрапляють в цю роль дітей, за якими хтось опікується, вони впадають в цю реакцію завмерти і вже з неї діють. І їм здається, як дитині, і ми про це говорили на сесіях про дітей, що діти зараз, теперішні діти в Україні, часто впадають в цю реакцію замри, і їм здається тоді, що коли вони не рухатимуться, нікуди не їхатимуть, нічого не робитимуть, що так можна вижити, що це перебути, перечекати, це теж реакція, це теж спосіб виживання. І тому варто пам'ятати про це, спілкуючись із нашими літніми людьми, бо для них це може бути якби відгук того дитячого пережитого досвіду з попередньою війною, яку вони пережили. And even those who may have been born after the war can still be affected by the traumatic experiences that their parents experienced during war, in what we're learning more and more about, how traumatic experiences are transferred to children. So there's so many ingredients that could be at the core of why an elder may not want to leave a place that we perceive as and know is very dangerous. They may not see it the same way. І навіть якщо наші батьки чи наші старші люди, про яких ми говоримо, не пережили Другу світову війну особисто, вони знають про неї з досвіду своїх батьків. І, як ми вже говорили, травматичні переживання можуть передаватися з покоління в покоління. Вони могли засвоїти травму своїх батьків, які точно пережили, застали, скажімо так, Другу світову війну. І тому дуже важливо враховувати всі ці нюанси в ситуації, коли ми маємо батьків, які не хочуть рухатися з того місця, де вони зараз є. Тобто, ця історія може мати багато різних пояснень. So I'm going to just pause for a second. Tanaz has a wonderful list of different things that can be very helpful for elders that I'd like her to talk to us about. But before we do that, I wanted to see if anyone here has any other comments. If Anna or any of the Ukrainians on the call, or who might want to put a comment into
YouTube Live have any comments or further questions about what we've spoken about so far? Зараз Танас поділиться з нами якимсь списком того, що можна робити, чи можна допомогти літнім людям, але спершу Єлен запитує, чи є в когось запитання з тих, хто тут за нами в кімнаті, або хто дивиться нас на Ютубі, чи є в когось запитання з приводу того, про що ми поговорили до цього моменту. See if anybody has any comments. Okay. All right, nothing in the chat. All right. Okay, well, okay, yes, Anna has something. Аня? Anna? No. Я не бачу, принаймні зараз, запитань. Під трансляцією в Ютубі я також їх не бачу. Тому можемо продовжувати далі про те, що ми говорили. So Anna says there are no questions and she doesn't have any. Okay, so Tanaz had created a really wonderful list of different things to consider. So Tanaz, I'm going to like to invite you to share some of the things that we haven't talked about so far that are some of the things that people should be thinking about. Could be thinking. Thank you. This list is just, practical tips, and please adapt them to whatever your situation is. It also assumes that there's a base level of cognitive ability and ability for the elders to move about as I share them. Танас каже, що ці ідеї, якими вона збирається поділитися з нами, це такі практичні поради. Їх можна адаптувати до ситуації, в якій зараз перебуваєте ви і ваші батьки чи літні родичі, але вони передбачають наявність такої тверезої думки, тобто збереження когнітивної функції у людей, про яких ми говоримо, і здатності пересуватися самостійно. Checking in on elders frequently can offer them a lot of safety and reassurance. And not all the conversations need to be about the seriousness of the situation, even though it's serious. It could also be about what's coming up for them during their day. Спілкування з рідними і просто дзвінки, наприклад, щоб спитати, як у них справи. Вони не всі повинні бути про серйозні ситуації. Не обов'язково щоразу говорити про щось складне, що відбувається, чи про те, наскільки складні ситуації ми зараз перебуваємо. Можна просто цікавитися тим, як вони, чим вони зараз займаються, що у них в сьогоднішньому дні сталося. Helping them through apps to locate meds and supplies like that can be very beneficial because many elders are probably going without meds at this time and may not have the capability to locate it themselves. Можна допомагати своїм рідним з використанням мобільних додатків, які знаходять певні ліки чи продукти, які їм потрібні, тому що часто літні люди не можуть самі для себе їх знайти. Maybe even taking the meds that they do have, if they have them, and wrapping them in little paper pouches so that it's easier for them to take the dosage without having to worry about, I need one of this and two of that, if they have multiple meds that they're taking. Так, ще порада про ліки. Якщо батьки приймають різні ліки і мусять їх виймати з різних упаковок, можна спакувати їм якби окремі такі ранкові чи обідні, вечірні прийоми, щоб вони знали, що це я розгортаю в певний час дня і приймаю, і не турбуватися про те, що звідки взяти, бо для них це може бути складно. Writing notes to them, reminding them of how much we value them can be very reassuring. Можна писати батькам чи рідним, літнім людям записки, в яких ми нагадуватимемо їм про те, що ми їх цінуємо, любимо, їм це буде дуже приємно і насправді дуже потрібно. Writing notes about them so that people who may encounter them when they're in a dazed or confused state can read that note and understand how to help them. Також можна залишити
із ними записки, в яких написано про них самих, щоб якщо з ними працюватиме хтось, чи зустрічатиметься хтось, хто не знатиме все про цих людей, то вони зможуть прочитати інформацію і зрозуміти, з ким мають справу. Helping them with video calls and programming things into their phone on speed dial, and helping them practice how to dial those numbers so that when they actually need to do that, it can come more automatically. Можна допомогти їх навчити користуватися відеозв'язком, допомогти їм набирати певні номери телефонів, щоб вони попрактикувались набирати певні номери телефонів, коли їм доведеться ці номери набирати, щоб вони знали, як це робиться. Locating areas where provisions are available, any kind of food or other things that they need, and bringing it to them. Можна також знаходити місця, де є продукти чи інші речі, які їм потрібні, щоб вони знали, де це можна отримати, або навіть приносити їм це самостійно. And can I just also add to that? I mean, Sarah had also mentioned about food insecurity and knowing that that's a problem right now in many places in Ukraine, because you may not be able to bring them food, but then how do they access food? So this is where you, if you're in a faraway city, is you may be able to help them by trying to find out where there is access to food sources. So is there a humanitarian center, for example? Because they may not be organized enough to know where to go to get those kinds of resources. And we also know that the water has been impacted in many areas, and how they also may be able to get fresh water if that's the case in the situation they're in. Так, Елейн додає, що в Україні не всі діти зараз перебувають фізично поруч зі своїми батьками, хтось виїхав, хтось залишився, тому в деяких випадках не можемо ми своїм батькам перенести їжу чи ліки, але можемо допомогти з'ясувати, де їх можна знайти в їхньому місті, де, наприклад, є центри гуманітарної допомоги, де можна отримати продукти, де можна отримати чисту питну воду, якщо є проблеми з водою. Ми знаємо, що зараз в багатьох містах також можуть бути із цим проблеми. In line with the flick method, having conversational resourcing with them, and drawing out their wisdom. That reminds them of how they're valued. It could be childhood stories, it could be life lessons, anything that there's already that context for and connection with, and involving as many people in the family to do that with them as possible. Також можна, let me translate that, please. Yeah, I'm sorry. Також можна використовувати практику розмовної ресурсності, про яку вже неодноразово згадували сьогодні, і метод Венді, також про те, що для того, щоб нагадувати їм, що вони теж є носіями певної мудрості, що ми це цінуємо. Це можуть бути якісь життєві уроки з їхніх вуст, це можуть бути якісь розповіді про їхніх рідних чи про наше дитинство. І нас рекомендує залучати до цих розмов якомога більше людей, щоб це була така колективна практика ресурсності родинної. I was going to just also say that I think it's also really important that if this is the hard thing, because I know there's the plea of wanting them to leave or to be in a safer zone, they may decide not to. But I think you have to think about the quality of the relationship you want to have with them, even if they're in a place where they're in danger and you're in a safer spot, is trying to think about what are the moments that you would like to remember about your conversations with them. If it was the very last conversation that you had with anyone that you care about in the world, what kinds of things would you want to say, and the kind of love that you would want to convey to them in a conversation. And it could be in just a sweet memory of, Mom, you remember the time we went to the ocean and we did whatever, right? So I just really encourage to also,
this is kind of like the shifting and staying of the model is, yes, there's suffering about if they don't leave, but what about also shifting your awareness to what else is true about the relationship that you have with that parent? І Or що стосується розмов зі своїми рідними, Елейн каже, що варто також подумати про в цьому контексті, в якому ми, українці, українки, зараз перебуваємо і спілкуємося зі своїми батьками. Варто також подумати про те, що коли вони прийняли не те рішення, яке ми хотіли, і ми спілкуємося з ними по телефону, тільки яку ми при цьому хотіли б зберегти якість взаємини з ними, що це, якими мали би залишитися наші стосунки, попри те, що вони там, а ми тут, і вони не там, де ми хотіли, і не зробили так, як ми хотіли. Це важкий момент, каже Елейн, і я з нею згодна. А що як ця розмова, наприклад, остання? Якою би я хотіла, щоб вона була? Про що я хотіла би, щоб ми говорили з моїми батьками? Можна згадувати щось приємне, можна поговорити про якісь спільні спогади, пам'ятаєш, як ми їздили кудись і так далі. Тобто, щоб це йшлося нам про якість нашого спілкування, а не тільки про те, що мама з татом не зробили так, як я хотіла. І це також варіант цієї практики, про яку ми неодноразово говорили, змістити і зафіксувати, замість того, щоб говорити з ними про те, як там все складно, і в якій вони небезпеці, і як вони зробили не так, як я би просила. Змістити увагу до того теплого, що було і залишається між нами, і на ньому зараз зосередитися, що ще правда в нашому житті. So, Tanaz, is there any one or more thing left, because we're getting close to ending? Yeah, just one final point. If there are healthcare workers around, possibly also in that area, making sure they know about the elderly, making sure the elderly know about them just in case, that also can provide a sense of security. І ще один пункт зі списку Таназ про те, що якщо в тому районі, де проживають батьки, є якась допомога для літніх людей чи медична допомога, то знайти спосіб їх сконтактувати між собою, щоб батьки знали, що є такий варіант, що хтось може прийти, наприклад, щось принести чи потурбуватися, і щоб ті люди той сервіс знали про те, що є такі люди, яким може бути потрібна допомога. And knowing that healthcare workers are, it's very difficult right now, but have someone, if there's someone who's still near them, know where they are, if they can possibly help them, if they did need to leave their space, if you can help them create a plan that could be about their departure if the situation got to be very critical. And knowing that sometimes people live up, flights of stairs, and there's not an elevator. I mean, things like that. How can they get to a safer space? And to at least plan for it, even if they don't want to leave the city that they're in. Елейн каже, що, знову ж таки, з поправкою на український контекст у нас зараз часто немає таких надмірних можливостей опіки над людьми одні одних, але варто хоча б налагодити, Елейн каже, контакти хоча б з кимось, хто міг би гіпотетично допомогти батькам, якщо їм потрібна така допомога на випадок, якщо вони раптом таки захочуть виїхати або просто там вийти з дому. Можливо, батьки вже дуже літні, можливо, в будинку, де вони живуть, їм важко пересуватись, бо немає ліфта і є сходи. То варто було б знайти когось, хто на випадок, якщо вони захочуть таки виїхати, мати план, тобто мати по пунктах, до кого ми звернемося, щоб допомогли їм вийти з будинку, допомогли їм сісти куди треба і вивести їх звідти. Okay, and Sarah, you have your hand up? I would like to add something. As we age, it is highly important to be active, to remain active if the body is still capable of moving. So it's always better to invite them to move during the day and do their daily chores themselves, just like cooking or cleaning, the basic routine stuff, if they are still capable of doing it. Because sometimes when we're stuck in our low zone, we may not want to do anything at all, just lay down. And that may be the case for them.
it's always good to invite them to keep on with the daily course, or do some, maybe through a phone call, you can all walk in the same, in different houses, but walk doing a, mobile phone talk, things like that. Or some of the movements that Vera has shared with us online, that could be very easily integrated into a phone conversation, or if you're meeting with them on Zoom, if not in person. Right. Сера нагадала такий важливий момент, що коли людина старішає, дуже важливо зберігати фізичну активність, якщо тіло ще має здатність рухатися, зберігати фізичну активність, тому що дуже часто, коли ми опиняємося в зоні пригніченості, нам нічого не хочеться, нам хочеться просто цілий день лежати і втикати в стелю. Важливо нагадувати батькам про те, щоб, якщо вони все ще на ходу, щоб вони продовжували займатися своїми звичними справами, прибирали вдома, готували їсти. Не знаю, наскільки безпечно там виходити кудись, але хоча б по дому робили все те, що вони зазвичай звикли робити. Це, крім активності, ще дає також це відчуття звичної рутинної якихось завдань, які вони продовжують виконувати як звикло. Коли ми спілкуємося з ними по телефону, то не лежати на дивані і говорити, а давай я буду ходити по своїй квартирі, а мама чи тато будуть ходити в цей час, поки ми говоримо по своїй, находжувати кроки. І їм про це треба регулярно нагадувати, тобто постійно, щоб це було постійне нагадування. І Елейн також нагадала про вправи, які Віра нам показувала, що їх теж можна робити з батьками чи по телефону, чи якщо ми зв'язуємося з ними по зуму, показати їм, як рухати там головою, плечима, щоб розрухати собі цей стрес, який накопичується. Thank you. Thank you. Oh, one more sorry, go ahead. And if you're all living together, so the elderly people may also be in your house, let them do something as well. They may cook for their grandchildren or dress them up, because doing something gives us a meaning in life. And it's very important for them to have a meaning. So make them active, let them take roles, let them do something in the house. Right, thank you. І якщо ви живете разом зі своїми літніми батьками чи іншими літніми родичами, то можна їм давати якісь справи на виконання, готувати їсти, одягати там онуків чи правнуків. Тобто, щоб вони мали хоча б якусь роль в домі, не зовсім вже були списані з рахунків, тому що виконання хоча б якихось завдань по дому додає нам відчуття значимості, потрібності, а це зараз також дуже важливо. Yeah. Thank you, Sarah. And then, Kalena, you had said some beautiful things about Ukrainians and elders when we were having our pre-meeting. And I just want to give you an opportunity to say whatever you'd like to say. And you don't have to say it in English first, just say it in Ukrainian, and you can tell us later in the post-meeting what you said. So I know that don't have a lot of time left, but it was so sweet what you said. Okay, sure. Thank you for the opportunity. Yes. Я раніше ділилася з Елейн, що в нас на діаспорі в Америці люди похилого віку грають дуже важливу роль в наших громадах. Вони справді, вони є такою великою підтримкою в родинах, чи дають емоційну підтримку, практичну, варять, опікуються, журяться за нами, і також в наших громадських організаціях. І що я ділилася з Елейн і з командою, що вони якраз тепер є дуже перейняті, вони дуже хвилюються про війну, стараються якнайбільше допомагати, але вони справді під великим стресом. То це також було дуже корисно для мене, щоб я могла нашим жінкам і мужчинам передати декотрі ці поради також. Дякую. Thank you, Kalena. Whatever you said, I'm sure it was really nice. Yes. So, Natalia, I see our time has slipped away. I want to just turn this over to Anna. And if there's anything that Anna would like to say as we're leaving today.
Так, наш час закінчився, і на завершення, Аня, тобі слово. Я дякую дуже. Мені відгукується все, що ми сьогодні говорили, і ця тема, ця сесія не готувалась як мій особистий запис. Це якось вийшло так дуже случайно. Я зайняла цей час, бо дійсно, власне, сьогодні відбувався мікрорайон, де мої батьки, і там дійсно сьогодні дуже складно. І, ну, мабуть, так співпало, бо розмову про літніх людей ми на цей день планували ще на минулому тижні, і тому, мабуть, я скористалася цією можливістю. Але я вам дуже вдячна, і я знаю, що подібна ситуація, вона в дуже багатьох родинах, бо у дуже багатьох моїх знайомих є принаймні така ситуація. Іноді мені здається, коли я спілкуюся зі своїми батьками, або коли слухаю розмови зі своїми знайомими, мені іноді здається, що наші дорослі, літні люди, вони більш стійкі, ніж ми. І дійсно, коли я розмовляю зі своїми батьками, мені здається, що я в цей час не в зоні стійкості, а у них все начебто більш-менш досить спокійно. І хоча вони зараз в складній ситуації, вони зберігають цей свій спокій. Я вам дякую за вашу мудрість. Я буду вчитись приймати рішення людей. Дійсно, кожен з нас має право на свої рішення. І я дуже дякую за поради щодо активних рухів. Я згадала ковід, коли не можна було виходити з дому, можна було тільки, якщо в тебе є домашня тварина, і я бігала зі своєю собакою, і це було чудово, бо тоді мене це підтримало і не дало провалитись в зону пригніченості. І я подумала про те, що я своїм батькам дуже пораджу ось ту нейройогу, яку нам Віра дуже часто преподає, для того, щоб вони теж, бо виходити з дому зайвий раз дійсно небезпечно через обстріли, але вдома займатися нейройогою, мені здається, буде чудовим рішенням. Дякую. So Anna is really grateful for this session, because it was not intended as a session to respond to her personal inquiry or question, but it coincided with today's date, which is also a day of heavy shelling in the area where her parents live. So she's really grateful that we had this opportunity to discuss the issues of helping the elders, because this is very relevant for her, especially today. And she says that she thinks that in some cases, or in many cases, and from conversations with friends, Anna has oh my God, she sees that elders often are more resilient than us, and that in many stressful and anxious situations, they actually stay stronger than we do, and they're always like, we're fine, we're okay, we're handling this normally. But she also says she will learn to accept their decisions, and she will also remind them about the need for active way of living. It's not really possible for them to leave their apartments given what's happening outside, but they still can move around and do those daily chores, course that we talked about. And so, and definitely she says that the neuro yoga that Vera has been teaching us will be a helpful suggestion for them that she will definitely make. So thank you for this session. And Natalia, please say to Anna, oftentimes I think we've seen on these calls that when someone's going through something and they have the courage to bring it forward in our meetings, that we've learned that many people all over Ukraine, actually all over the world, are grappling with similar challenges and worried about their elders, and because they may be in peril in all different kinds of ways. So I always just want to thank Anna for her wisdom and her bravery, courage to bring forth just really important issues right now that are being faced by many in Ukraine. I just think we all just appreciate and care for her so much. And I know that I will be having special intentions today in thinking about her parents
who are in a very perilous situation. Аня, тобі вдячність за твою сміливість, за те, що ти підняла цю тему, бо ця тема однозначно, як показала наші попередні сесії, все, про що ми говоримо, воно відгукується дуже багатьом людям завжди, і не тільки нас це стосується, а зазвичай багато хто виносить для себе щось корисне з кожної розмови. І Ілейн каже, що сьогодні твої батьки будуть в таких особливих намірах згадані нею в молитвах. І вдячність тобі за сміливість, за ділення, за те, що ми всі тут, зрештою. Дякую тобі. So until Friday, blessings to all of you. Побачимося в п'ятницю. Усім благословень від Ілейн. Дякую. Дякую, до п'ятниці. До побачення. Bye-bye. Thank you.